I'm leaving home for the coastline, someplace under the sun. I feel my heart for the first time, 'cause now I'm moving on, yeah, I'm moving. And there's a place that I've dreamed of, where I can free my mind. I hear the sounds of the season and lose all sense of time. I'm moving far away to a sunny place, where it's just you and me. Feels like we're in a dream. You know what I'm moving far away to a sunny place, where it's just you and me. Feels like we're in a dream. You know what I'm. For the coastline, someplace under the sun. I feel my heart for the first time, 'cause now I'm moving on. Щоб йому на вулиці було тепло, то такого пам'ятаю. Таточку, я вас вітаю, синочку. Дякую. Нехай буде здорові, щасливі, приходьте по домочку. А коли той час настав, мій Бог дитиночку дарував, став милішим на світі звук твого серденька тихий стук. Личко сонце, мій промінчик серця, оченятка, озера, озерця, мій синочок, ти ж моє зернятко, любить мама, любить тебе татко. Личко сонце, мій промінчик серця, оченятка, озера, озерця, мій синочок, ти ж моє зернятко, дуже схожий ти на свого татка. Я в полоні ручення, ти голосочку свого маляти, забуваю про лихе, щастя є і воно таке. Носечка, на тобі вітаємо тебе, там кашит. Красиві. А де Пузі? Ну, знаєш, Юра.
Ти каміння, ти знаєш? Ти вже дядя... Проти дівчинки, ну, він дуже хотів хлопчика. А я хотіла просто дитинку. Ну, я теж був би не проти дівчинки. Принцеси. Чи її би вшивати пацанів? Все відбувається. В мене таке життя. Дитина буде плакати вночі? О, вона дуже плаче. О, да. То добре, фу. Вона так верещить, замечув. Я не знаю.
Привіт, мої зіночка! Ку-ку! Влазьте! Влазьте з буде! Повлазь лобігом! Тройте мені ту воду! Скучив! Скучив! Трохи завеликий, бач. Зірочка така гарзуня спить. Мама, може, Оля трошки волосся сіє, то дуже волосся. Діана. Ой, Діана. А я добре гарсу. Ти того волосся. Ти що ж ти заказувала? Зірочки? Так. Там вона заказувала. Зірочки, я заказала. Як він так довго спить? Я в шоці. Він так ніколи довго не спав. Юра, сніж тепленький, якось мало. Юра, не можу, маєш. Зараз дам. Тобі так добре? Не чіпай його. Оці відкривай. Не чіпай. Захитко лежить? Так. Лежить. На діда Юрка? Та я не знаю, мені так трошки на так куди. Мама, то ви родили, то ви не знаєте, які. Бо Дянки, Дянка була зовсім інакша, і Артур був інакший. Більше, я тут таке мальчатки. Та то немаловажно в наші часи. Гроші то дуже важно. Вранці. Та вам як би треба було? Його не розетку світло. Діда, та була щось як кутеня. А ну ще раз таке. Яка ідея, тату? Ідея наляти і випити. Ідея проста, а де є... Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути про когось. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. А де та Нуська? А що ні? Понюхай. Оце червоний ліпше. Він гарний, що він не плаче. Він так і виріщає. Не знаю, що нема часу. Емоції дуже переповнюють, дивлячись от на свою дочку. Мені здається, вона стала така жінка, жіноча, така красива, така дуже гарна, така молода, гарна жінка. І воно щось таке дуже правильне, добре, і мені дуже-дуже, я дуже щасливий. І то як повноцінна родина, тому що всі знають, що діти це дуже легко, але і дуже складно. Тому всім бажаю всій родині всього-всього. Всього прекрасного подальшого життя. Дякую, тато. На те не надіться відповідальність, то не навчити дурного всякого. Треба сказати. Ти будеш вчити, закріпляти будеш. Діду,
Щоб не казати ожара. Ага, маманька. Тяжолий, дурний. Ти що ти не говориш, я знову ще по ним носу. Плюня тяжола. Плювати. Чого ти щастя? Крутити палець, коли листа. Хіба трошки так там. Дуже сильно. Вуйко. Пане Войко. Але він такий малий шпіт, а скільки зібрав, скільки разів може принести ти маленький чоловік. А він того навіть не знає. Він навіть то не знає, так. А я кажу, що тобі ялинка сподобалась. Та ялинка взагалі ідеальна. А мені добре. Я знав, що тобі подобається, в тебе вкус тонкий на ялинку. Ялинка дуже гарна, ви що? Так. Дуже тобі на ялинку. Макарона. Ой, давай я вже сюди пізніше. Я зібрала руку. О, макарон! Ні, мама, я пізніше. Я вже сюди. Сирний візьмете. Фарба не шкодить, а шоколад собі шкодить. Дай мені дитишку. Я даю. Сень. Она порушала. Це дідо. Козак. Який вже шукає. Вже шукає. Відео гарно створюється. Мені зробили тебе. Подарочок і ялинку. Ну, за тих ніяком вже. Перехвалили. Секунду. І дельфін! Звуки дельфіна! Він покривив? Диви, як він губу робить, та як я, так ходи! Генько плаче! Я за такою губу падаю! Богдан, ти його якось собаку тобі легше. Вже тобі легше. Та зверху просто накрити, щоб він не змився. А ви, мама, дає. Я накрити його, він так чим там не сходиться, просто накрити. За, ти же щасливий? Ти щасливий? Ти щасливий, синочок? О, то тобі так не дуже добре, а я. Ти такий мене болить. Не забывай, работаем.